ще, значить, перебуває в процесі люстрації згідно закону про очищення влади, 110 працівників. 11 чоловік в них не пройшло люстрації, що були звільнені зі служби. Не пройшли люстрації, звільнені з органів прокуратури 2 чоловіка. Мартиненко Руслан Миколайович, перший заступник прокурора, і Шевчук Володимир Іванович, заступник прокурора області. Значить, зараз в процесі перевірки перебуває 6 працівників прокуратури ще.